А цього разу він починається якось ні звідки, з якогось глухого понеділкового відділку. Це тримарний марець або березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти, все ще пристойний, молодий Бог, починаєш, як і годиться, усе від початку. Створюєш небо, землю, заводиш блок, купуєш кеди, замовляєш родову печатку, та до суботи однаково залишається ще ціла купа часу. А без суботи який сенс? Якісь дрібні справи, дурні припомбаси, і навіть сексу немає, є тільки теорія сексу. Але якось перебувши вівторки і середини, у четвер ти усім роздаси імена у борг. І хоча це радше пожертва, аніж іменини, в п'ятницю ти побачиш свої magic door. І на ці далеко не нові ворота ще помолишся похабцям і все. Бо за ними таки починається субота, себто березень, себто сенс.